До вашої уваги Заболоцці Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Найщиріші вітання усім нашим телеглядачам. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до випуску новин, а також закликаю підписуватися на YouTube-канал «Броди онлайн». Сьогодні у випуску. Дивіться про таке. Майстерка у Заболоцях. Що цього разу виготовляли діти? Репортаж із Центру культури, дозвілля та спорту. Вистава за мотивами твору «Кайдашева сім'я». Як у Заболоцях відіграли сценки. Освячення від реставрованого храму. Особливість святкової події. Про ці та інші новини – далі у випуску. У селі Заболоці у Центрі культури, дозвілля та спорту місцеві мешканці організували цікаву майстерку. Побувала там наша знімальна група. Написати листа Святому Миколаю взялися діти Заболоцівської територіальної громади. Усі вони у листах зазначали свої добрі справи та бажали, аби в Україну якнайшвидше прийшов довгоочікуваний мир. Також усі листи, скеровані на адресу Святому Миколаю, помістили у спеціальну скриньку з вірою у краще майбутнє. Такий захід вкотре довів, що віра дітей у перемогу має велику силу, адже кожен, хто взяв участь у майстер-класі, вірить у краще майбутнє. Сергій Нікішин, Мар'яна Баняс, телеканал «Броди онлайн». Також у селі Заболоці місцеві актори відіграли виставу за мотивами відомої п'єси «Кайдашева сім'я». Увага на екран! У Народному домі відбулася вистава «Кайдашева сім'я». Події у виставі відбуваються у великій сільській родині Кайдашів. Сюжет вистави цінується своєю популярністю і до сьогоднішніх днів. Її показують у різних відомих театрах України. Ото взяла невістку, бабич. Ну, колись до Бешани не могла втнути, а з цією ще гірше. Лавріне, візьміть три свої жінці під злоба, то ще в їжу накапає. Та й з носа заодно. Ото взяла невістку. Бабрається, тичиться, а хліб ще бачу, що сьогодні обідати мене буде. Трохи опізниться, невелика біда. Опізниться? Ну чого ж не опізниться? Як я набрала невісток за подинці, колись до Убишами не могла втнути, а з Балашами й погодів. Бабрається, бабрається в тій диші. Геть, геть велась мені з диші. А то бачу, що сьогодні обідати не будемо. Що стало наче приведено? Та бери ніж та пообшкрабуй тісто з рук, аж на цілий хліб залишилося. Іду ще борошна принесу. Свою інсценізацію цього твору на сцені показав і дитячий театральний колектив «Сузір'я». У виставі ми бачимо переломний момент існування сім'ї, коли дорослішають діти, обирають собі пари і починається інше життя. Ось і знову сталася та п'ятниця. Був батько живий, співав би веселою. От сьогодні треба їхати по снопи, а волів нема. Знову з Лаврином спрягати. Та ще мені... той капресний горбок, тільки що возила мати. Та мені мука стане сюди, висять та плач. Знов наша чорна курка на Лавріновому горищі. Такий треба розкопати навскоси. Від чагарника і до старої груші. Чи навпаки, від чагарника і до нашого тину. Господи, і коли ми вже на своєму господарстві заживемо? От тепер попробуй. Заберіться щось, сідала. Вчора потулася своє забрати, жуть каліпою не зробили. Не зробили. Або взяти заступ. Та попід сучим горбом, та попід самим тилом. Карпо, чуєш, що кажу? Отривай хату у тих всіх. Та чи ти здуріла? Чи ти думаєш, що хату так легко одірвати, як кусок хліба відкраєте? А ти знаєш, скільки це буде коштувати? Та скільки б там не коштувало, одривай, бо я сама візьмуся одривати. Ану, спробуй, чи здужаєш? Ону, Лавріна, і садок, і город. А в нас не цибулі посадити, а ніде картоплі скопати. Ей, завела. Та ти знаєш, що город не я люблю, а батько. Та коли то ще було, вже рік минув, а ти ніяк не можеш ґрунт розділити. На сцені актори навідмінно повторили сюжет повісті українського письменника Івана Нечуй-Левицького «Кайдашева сім'я».
Адже у цій виставі сміх лунає крізь сльози. Комічні і драматичні ситуації, у які потрапляють персонажі, взяті із самого життя. Ця вистава запам'яталася тим, що виникли деякі, скажімо, курйозні моменти. Такі, що не по сценарію, що не були. Наприклад, коли мені невістка моя мала дати вилку, дала ложку. Коли за сцену виходили, чуть би не перечепилися, бо зашпорталися через спідницю. Коли мали сказати одні слова, сказали зовсім інші слова, але нічого. Ніхто не розгубився, тому що ніхто і не знав, як там мало воно бути гарно по сценарії, а все пішло так, як воно мало бути. Все було добре. Вистава прийшла на ура. Оплески та сміх глядачів засвідчили майстерність гри акторів. Дійство завершилося тим, що сварка через грушу закінчується примиренням. Також ця вистава була благодійною, а усі зібрані кошти були передані на виготовлення окопних свічок. Чому саме така дешева сім'я? Бо саме сценарій цієї вистави нашим дітям дуже зайшов, він дуже їм сподобався. Вони хотіли перетворитися в тих персонажів, спробувати їхні образи, тому обрали саме цю виставу. Це була прем'єра. Глядачів було, не скажу, що повен зал, тому що в нас таке холодно в залі, але прийшли ті люди, які хотіли підтримати, аплодували, сміялися, тому раді, хто завітав сьогодні в нашу виставу, за те, що завітали, підтримали, аплодували. Ми зіграли їх посмішками, вони нас своїми аплодисментами. Я вважаю, емоційно діти відіграли на 100%, тому що, порівнюючи репетицію і саму виставу, саму прем'єру, можу сказати, що вони вже коли на сцені, коли розуміють, що вже все, вже нічого не відрепетує, вже нічого не повториш, вони повністю поринають в цей образ, і вони сьогодні відіграли набагато краще свої ролі, ніж вони грали на репетиціях. Тож, дякую моїм дітям, я вас дуже сильно люблю, ви великі молодці. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал «Броди Онлайн». У селі Заболоці відбулося освячення місцевого храму, який відновлювали більше 2 років. Побувала на освяченні наша знімальна група. У 3-й день Різдвяних свят відбулася особлива подія – освячення відреставрованого храму. Святкове богослужіння провів єпископ Української греко-католицької церкви отець Петро Луза у співслужінні численного духовенства. На літургію прийшла велика кількість парафіян та гостей, які доєдналися до спільної молитви. Прийди, не поклонися, і припадім до Христа. На богослужінні була присутня голова Заболоцівської сільської ради Марія Дискант. Дерев'яний храм собору Пресвятої Богородиці нині є пам'яткою архітектури. Також цього дня лунала коляда, якою прославляли народження Ісуса Христа. Весело праздную! Христос родився, Бог Господь, царя співаю, царя вітай, посилі дай, застеріє дай, чудо-чудо. При вході до храму можна спостерігати сакральні ікони зі святими, які зображені на стінах храму. Під час богослужіння з нагоди освячення храму єпископ Петро Луза звернувся до парафіян із словами настанови. Подякувати Богові за ці дари, які він нам посилає, і бачити цей відновлений храм, в якому ми сьогодні стоїмо. Цей храм збудували ваші прадіди для того, щоб тут молитися, тут вінчатися, хреститися, хоронитися. Багато з вас, напевно, бо тільки 13 років тому ви перейшли до нового храму, який збудували також своїми руками, своїми пожертвами, що ви також примножили цю Божу славу в своєму селі. Але тут, у цій святині, творилася історія вашого села, історія ваших родин, ваших сімей. І коли ми кажемо, що ми будуємо храми, так як ми сьогодні це чули в апостолі, коли от архідіакон Стефан навчав і каже, що
не в храмах, не в рукотворних храмах є слава Божа. Не для того, що ми будуємо ці храми, щоб Богові щось вгодити. Богові ці храми не потрібні. Коли ми будуємо храми, ці храми найперше потрібні для нас. Цей собор розташований у центрі і вважається украсою цього села. Спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї матері, собору якої храм цей святий, святий славних всехвальних апостолів, святого отця нашого Яна Златоуста, архієпископа Константинополя, святого первомученика архідіякона Стефана, якого сьогодні пам'ять звершуємо, і всіх святих помилуй і спасе нас, як благий і чоловіко любець. У цей день також надали слово представникові обласної ради, який поділився невеликою історією цього храму. В період новорічних свят знову ваша церковця сьогодні почула молитву, почула спів, почула колядки, які будуть вже тут лунати, буде молитва звучати за ради нашої перемоги. Коротенько можна вернутися в історію. Дійсно, церква – це є пам'ятка національного значення, яка має велику історію, збудована в 18 столітті на місці церкви, яка була зруйнована монголо-татарами і яка пережила багато поколінь і багато війн, і була не один раз закрита, у тому числі і в 60-х роках минулого століття, але сьогодні ми знову тут чуємо молитву. Єпископ Петро Луза вручив грамоти усім, хто долучився до реставрації храму. Також голова сільської ради поділилася своїми враженнями від виконаної роботи над святиною. То, напевно, найважливіша подія, яка могла нас, певно, в цьому році тільки торкнутися. Відновлення храму, на який ми чекали вже, певно, багато, дуже багато років. Він був закритий, потім він потребував реставрації, він дуже багато років реставрувався, але ми вдячні, що наша обласна влада послідовно багато років підряд має змогу відновлювати наші старовинні храми, ті храми, які, власне, єднають нашу Україну і дають нам можливість розвиватися. На завершення богослужіння єпископ здійснив освячення від реставрованого храму, а також настоятель храму отець Ігор Балок подякував духовенству та прихожанам за участь у молитві і допомозі в реставрації. І сьогодні так само приїхали наші гості, котрі так само доклалися до того, щоб ми сьогодні тут стояли і дякували Богові за те, що маємо, що відкриваємо назад давно закриту нашу святиню і будемо мати змогу молитися і прославляти Бога в ній. І молимо сьогодні новонародженого Спасителя, щоб та наша молитва була щира, щоб той храм ніколи не пустував, щоб ми завжди відчували то благовіння в тому храмі, щоб ми відчували ту намоленість, віками намоленість, де наші предки приходили сюди і складали свої молитви до Бога. А ми сьогодні продовжуємо ту молитовну традицію, жертовну традицію і своєю працею, своєю молитвою будемо славити Бога і надалі. Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, Роман Гільчинінов, телеканал «Броди онлайн».
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання усім нашим телеглядачам. Сьогодні спілкуємось про новини Заблоцівської громади. Кожного дня, щогодини Україна, завдячуючи сміливим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам, патріотам, виборює право бути суверенною єдиною державою. Тож молімося за них, аби живими і здоровими повернулись додому. Так у селі Лучківці Заблоцівської громади відбувся благодійний концерт для наших захисників, на якому збирали кошти на автомобілі на передову для односельчан. Лучківецькі артисти вклали у виступ свою душу, продемонстрували свою артистичність. Під час концерту зібрано 9100 гривень. Yeah.
На базі Центру культури у Заболоцях продовжують щосереди та в інші дні виготовляти окопні свічки. За попередній тиждень виготовили близько 150 штук, частину залили воском, відправили 95 свічок за індивідуальними запитами для військових. Тому приносьте сировину, віск, харчовий парафін у будь-якій формі, банки будь-якого розміру. А тим часом у Ясенівській філії Заблоцівського центру культури, дозвілля та спорту виготовляли осінні композиції «Барви осені». Також завдяки Caritas Броди та Марії Радзвіл для дітей ВПО організували розваги, ігри та солодкі подарунки. До свята Миколая підготувались і в селі Дуб'є. Більше дивіться у відео. Тими руками, щоб доти батьківський відчув. Святий Миколаю, не хочу дарунки. Нас інші бажають ці темні часи. Ти замість тих загадкових папунків на моєму долинці спокійно. У селі Ясенів провели патріотичний майстер-клас. Разом з дітьми виготовляли листівки розмальовки та ланцюг єдності.
наснаги, стійкості, сили, єдності і Божої допомоги усім борцям. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна! Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати у нелегкий час. До зустрічі!